Побажаю дуже багато щодня, коли приходить день медичного працівника, ми різко про вас згадуємо, готуємо грамоти, подяки, подарунки. Але я хочу сказати, що наша робота обласної ради, обласної адміністрації, вона не присвячена підготовці до вашого свята, вона щоденно направлена на поліпшення і матеріально-технічне забезпечення лікарень. Ну і підвищення статусу медика. Нам дуже хочеться, щоб в село йшли медичні працівники. Для цього ми, обласна рада, адміністрація, ми створюємо, намагаємося створювати всі умови. Ведучий сказав, що ми переходимо на шляху до переходу до європейських стандартів. Я хочу, щоб цей шлях був якомога коротший і швидший. І ті європейські стандарти, до яких ми всі прагнемо, вони вже були не тільки в місті, а й в селі. Кардіодиспансери, які ми будуємо, це буде така окраса, родзинка нашої медичної галузі області. І дуже важливо, щоб там рятували якомога більше життів. А життя людей рятують люди, рятують медики, рятуєте ви. Тому, в першу чергу, здоров'я вам, такого, як собі бажаю. Нехай всі будуть гаразди в ваших родинах, нехай все складається якнайкраще. Свято!